Роблю ледачий компост на грядках з полуницею. Органічні відходи з кухні, але без залишків м'яса, риби, жирів, кладу під мульчу для естетики. Для тих садівників, хто ще вагається садити чи не садити ремонтантну полуницю, на каналі є відео «Полуниця після плодоношення», де збираю перші ягоди 2 липня другої хвилі плодоношення ремонтантної полуниці. На 14 липня, незважаючи на пекло плюс 39 градусів, збираємо полуницю через добу від 800 до 1200 грам з 10 кущів.